Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні пропустити транспортний засіб, який наближається до вас праворуч. Ми з вами знаходимося на перехресті, де відсутні у нас світлофори та знаки пріоритету. Дорожнє покриття у нас однакове. В такому випадку в нас буде вступати в дію правило правої руки. Наближаючись на перехрестя, ми повинні пропустити транспортні засоби, які нам будуть заважати з правої сторони. Тому червоний автомобіль буде рухатись першим.